Патрульні поліцейські міста Луцька дякують нашим колегам в місті Рівному за можливість долучитися до естафети «22 віджимання за 22 життя». Передаємо цю естафету в місто Вінниця, управління міста Вінниці. Так як ця акція організована на підтримку ветеранам різних бойових операцій, а саме в нас в Україні дуже багато ветеранів антитерористичної операції, які потребують підтримки, як і звичайних громадян пересічних, так і ми, як їхні колеги, також вважаємо себе їхніми колегами. Тому, хлопці, ви не самі. Порлежачі, прийняти! Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. 21, 22. Встати! Слава Україні! Героям слава!